25 грудня католицька церква святкує Різдво Христове. Це найбільше свято в католицькому світі. Воно припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруваннями християн західного обряду і народився Ісус Христос у Віфлеємі. І так само, як на звичайний день народження прийнято дарувати подарунки, віряни також дарують свої чисті серця Господу. Який найкращий подарунок? Я думаю, це наші серця, які ми приносимо Богу. Чисті серця, прості, радісні. Серця, в яких є любов, мир і радість. І це подарувати Господу Богу. Перед самим Днем Різдва віряни влаштовують святвечір. Готують кутю, вареники, рибу та інші смачні страви. Проте варто пам'ятати, що це незвичайна вечеря, і вона має супроводжуватися щирою молитвою. На перше місце потрібно поставити спільну молитву в сім'ї, щоб це було найважливіше. Коли збираємося біля столу під час вігілії, коли є святвечір, то щоб це не було таким простим святкуванням або простою вечерею, а щоб це було почато з молитвою і так само і закінчення було з молитвою. Також важливою традицією є колядування. Одним з атрибутів Різдва є вертеп, який встановлюють в храмах або навіть вдома. Він є для того, щоб візуально нагадувати людям, що Бог прийшов в цей світ. Він народився як людина і він хоче бути близько з людиною. Важливо знати, що відмінності між католицьким та православним Різдвом немає. Єдине, святкуємо їх за різним календарем.